Шановні харків'яни, жителі області, 27 квітня 2022 року, оперативна інформація станом на ранок. Ворог продовжує наносити артилерійські удари, удари з реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч» по районам міста Харкова. Вночі був обстріляний Київський район, інші житлові квартали, зокрема, знову Салтівка, Північна Салтівка, кілька влучань було по району Олексіївці. По області був обстріляний місто Чугуїв, Дергачі, Золочів. Загалом ми маємо 15 постраждалих людей, 3 людини, на жаль, загинули. Крім того, соціальними мережами ширилася інформація стосовно обстрілу фосфорними снарядами, бомбами міста Харкова. За інформацією штабу Сил оборони міста Харкова, дана інформація свого підтвердження не знайшла. Тому я прошу харків'янам довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Крім того, ми активно працюємо над відновленням критичної інфраструктури міста Харкова та області. Вчора було прийнято на засіданні уряду постанову, якою погоджено виділення на Харківщину необхідних коштів для проведення зазначених робіт. Будемо зараз співпрацювати із територіальними громадами і посилено, знову ж таки, відновлювати критичну інфраструктуру для того, щоб люди, де це безпечно, могли повернутися додому. Найгарячішою точкою у нас залишається Ізюмський напрямок, зокрема місто Ізюм, де ведуться активні бойові дії. Там ворог несе значних втрат. Днями було збито Су-34, ворожий літак, і вчора було збито К-52, ворожий вертоліт. Ворог продовжує випробовувати наші позиції, перевіряти наші збройні сили на міцність, однак наші воїни стоять на своїх позиціях і міцно їх тримають. Віримо в наші збройні сили, віримо кожен в себе, в свого близького. Наближаємо нашу перемогу. Перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!